Коли тільки історія пішла про антикорупційний суд, я був проти антикорупційного суду, щоб він от не став справді цією дубинкою, да, коли ти маєш слідство, прокуратуру і суд в одному цьому. Потім у нас почався проєкт. Ми рік, трошки більше року, ходили на суди по корупціонерам, спілкувалися з прокурорами, суддями, зі всіма. Так. І ми дійшли до висновку, що антикорупційний суд потрібен буде. Чому? Тому що він буде виконувати саме цю функцію паралельної структури. Тобто ми не можемо змінити всю судову систему, бо вона заражена абсолютно. Так? Але ми можемо створити там новий суд, де набрати нормальних людей, і які будуть паралельно цю робити роботу найважчу. Так? Є ще один, це не означає, що всі судді, які зараз ведуть там справи на Сірова, Мартиненка і так далі, вони є там корупціонери, погані. Просто треба подивитись на суддю, не на як суддю, а на як на людину. От він приходить, він реально хоче чесно посудити. Сидить в районному суді, і от йому привезли Мартиненка якогось такого. Да? Тут тиск, ясно, річ влади, тут тиск громадського суспільства, журналісти ходять там і так далі. Це теж тиск. І якщо він зробить щось проти тих, то там буде погано, там буде погано. Він хоче зробити правдиве рішення, але завжди це рішення буде комусь не сподобається. Так? І в нього є третій вихід, яким вони всі йдуть. Всі адвокати завжди хочуть затягнути справу. Суддя може піти на поводу в адвоката, може не піти на поводу адвоката. І те буде законним. Саме тому є суддя, а не комп'ютер, який дивиться доводи. І коли цей каже, слухайте, живіт болить, можна там, на... давай на два тижні перенесемо. Да. Адвокат не зміг, в нього інше засідання. Слава тобі, Господи, давай ще на два тижні. І воно так переноситься. Та? Він чекає, Господи, зробіть той антикорупційний суд, заберіть мені ту справу, щоб я не мав просто... Він не хоче цих проблем. Просто це, якщо ж ми робимо антикорупційний суд, то ми намагаємося туди набрати таких по-хорошому варіатів, да, які справедливість, ну тим паче там ж і зарплата і так далі. І там 30 чи 50 суддів таких набрати дуже легко насправді. Такі судді є по всій країні. І вони тоді точно розуміють, що їх захищає суспільство, тому що суспільство за антикорупційний суд. Там весь час сидять журналісти, да, і їм легше працювати. Проблема, звичайно, тепер в виборі. Якщо буде зроблений правильна система відбирання цих людей, от як в НАБУ, да, таких дуже, дуже багатоступінчата, хороша була система, і набрані, в принципі, і хороші детективи, і хороші прокурори. Да. Зараз суддя не має високого рейтингу довіри. Да? Ну, тобто, якщо я буду без судді дею працювати і сидіти за столом, то я би краще не сказав, що я суддя, бо всі сказали, о, господа, ну вставай, вай, виходь звідси, тут як це, порядна публіка сидить. А так само, якщо я скажу, що я прокурор, да? А якщо я скажу, що я детектив НАБУ, всі кажуть, ну давай, розказуй, коли ви там, ну, молодець, давай. Да? Ну, тобто, є різні. І це буде такий суддя антикорупційного суду. А судді ж не йдуть в більшості випадків гроші заробляти, коли йому 20 років, він 22, і він йде, в нього ще й надії є там і так далі. Да? Тобто це завжди людина така, 50-50. У нас є кілька суддів, які нас просили, журналістів, прийти до них на суд, хоча це не наша тема, щоб вони мали змогу прийняти правильне рішення. Тому що, каже, тиск від голови суду такий, що катастрофа. Але якщо будуть сидіти журналісти, ще й камера буде, да, вона нас врятує. Ми скажемо, знаєте, Василь Михайлович, ну, то ж мені відповідати, я ж підписую. І він каже, ну, блін, козли, да? Ну, тобто ми реально зривали там засідання, переносили, інші рішення приймали, ніж сподівався голова суду. Ну, це видно. Да? Тому просто, якщо ми побачимо, що ці судді нормально це, вони почнуть творити нову практику. Да? І друге, коротше, треба вирішити проблему з антикорупційним судом, це буде перша пляма. І треба вирішити проблему з рішеннями Верховного суду. Чому Верховного суду? Не через те, що там якісь кейси він буде там підправляти чи ще щось, а Верховний суд створює практику. Тобто він каже, якщо так і так, то треба робити так. Да? І ти вже суддя внизу, ну ти ніяк не шарпнешся, коли Верховний суд написав, бо це фактично прецедент. І тому треба не те, що тиск, а такий дуже серйозний нагляд суспільства за Верховним судом, що вони роблять day в day. А для цього потрібно, щоб це суспільство було дуже підковане юридично.